обслуговування усієї вуличної шляхової мережі і перевірка буде здійснювати саме працівниками патрульної поліції цього відділу. Патрульні поліцейські співробітники цього відділу будуть робити два рази на рік поточне комісійне обстеження, це весняно-літнє та осінньо-зимове, під час якого буде виявляти усі недоліки як вулично-шляхової мережі, так і взагалі недоліки встановлення світлофорів та дорожніх знаків. Аналогічно, дані працівники будуть обстежувати та слідкувати за безпекою перевезення як транспорту, так і небезпечного вантажу, а також негабаритних транспортних засобів.